вначалі освободили Ровно, Київ, Ровно, і з Ровно пішли на Луцьк. Освобождали ми, значить, стояли пушки наші по железної дороги. А командир наш полка сидів на колокольні в церкві, бо йому було видно гнідаву, і коректував огнем по гнідаві, там німці були. Вибили ми німців з гнідави, ну як вибили, у смислі тому, що ми потушили точки німецькі, де солдати стояли. Така команда була, Верховного Главного Командування, де розмістити війська після побіди. Часті були в Ровному, часті були і у Львові, а наша артилерійська бригада розмістилась в Луцьку. На Красному є 3 чоловіка ще з нашої часті. Масленников, Анюркін. Остальних вже віджили. От такі діла. Один за всіх і всі за одного. У нас було таке, знаєте, золоте правило. Винесе тяжко раненого партизана ціною свого життя. Прийшлось мені партизанити уже пораненим. Майже 3 роки, 2,5 роки. А коли сюди підійшла наша радянська армія, я із своїми ж хлопцями, які залишились живими, війшов у ряди діючої радянської армії. Воду викачати обіцяють сьогодні вже, чи на це потрібно буде декілька днів, щоб позбутися? Можливо, але вона прибуває з того будинку, що той затопило, і з того будинку і топиться. Тобто там води, мабуть, ще більше, ніж тут, так? Так, там набагато, там метр води. Одна кімната, 18 квадратів. На літо виносимо зимову підвал одежу, на зиму наоборот робимо. Зараз все плеве є в ящиках. Чоловік пішов отак в такому повністю комбінзоні, і туди не можна доступити. Дзвонили, кажуть, в міську раду, нам сказали, ви до ЖЕКу не належите, звертайтесь з депо, і воно так тянулося, затягнулося, що по пояс. ЗВЕК зжунили, і ЖЕК сказав, вони через пару днів приїдуть, будуть заварювати тут, через пару днів. І ЖЕК 8-й, кооперативний ЖЕК. Вони ж то пропаще. Да, і то кооператив, скільки не звертається в той кооператив, все время ніхто нічого тут не робить. Так як і то отоплення, то є гаряча вода, то нема гарячої води. Тепла немає. Включають, да, і тепло не включають. І ходиш, і вони все відговорками. Практично з понеділка і навіть і в неділю, по-моєму, дзвонили черговому жильці цього під'їзду. В понеділок, вівторок і сьогодні, думаю, майже з кожної квартири вже турбували ЖЕК. Якому? 6-й ЖЕК. От. Я вже сьогодні прибігла із поліклініки, пройти на свій поверх, я на 5-му живу, вже неможливо. Що сказали вам вже? В ЖЕК я перезвонила відразу, не дзвонила я вже диспетчеру, бо це я знаю, що це не буде ніякої реакції. Я перезвонила головному інженеру, її не було, сказали, що вона на якомусь засіданні. Жіночка, яка підняла трубку, повідомила мене, що вона знає, всі знають, вона групу сантехніків вже відправила на цю дільницю, але справа в тому, що якась аналогічна аварія є на Вороніхіна. Українець не візьме, її розпродають через українця, через засноване за границею любі структури підприємницькі, закупить за границя і стільки років, скільки ми, скільки наші діди, прадіди обороняли цю землю, ті завойовували, то вони легенько за гроші скуплять і будьте здорові. Бо сьогодні село вже почало сміятися. Якщо раніше обговорювало, обіжалося, обіда була, плакало, то сьогодні вже сміється. Уже пішли в барі, от ці мають прибутки. Той, хто самогоночку жіне, да, значить, мають прибутки. Починає вже дійсно співатися до кінця.